Ви дивитесь новини в ефірі телеканалу ЮА Закарпаття. У студії працюють Вероніка Мороз та Лариса Цебеленко. Вітаємо. Пішохідно-велосипедний пункт пропуску Лубня-Волосата відкрився сьогодні на українсько-польському кордоні. Працюватиме він тимчасово до суботи 10 серпня. Про це розказав начальник відділу прикордонного контролю Роман Марценюк. Пункт пропуску відкрили у зв'язку із українсько-польськими днями добросусідства. Більше розкаже Олександр Курта. Христина Богословець у перший день відкриття пункту пропуску збирається відвідати Польщу велосипедом. Я взагалі з Івано-Франківська вирушила зі Славська електричками сюди до Ставного і звідси рушила вже велосипедом. Ну, підйому взагалі не є дуже велике, але все одно трохи складно. Я взагалі вперше так от їду, тому і відірвалась. Але дуже класна погода. Трохи дощик змочив зранку, але зараз дуже свіженько. Ще один велотурист з Львівщини – Сергій Калина. Приїхав з міста Самбір. Я так дивлюся, що для місцевих насправді дуже важливо, щоб цей перехід був відкритий. Ну, що самі, наприклад, може ви бачили, що село наполовину вже покинуте. Роботи як такої нема, а десь піший перехід, може він би десь трошечки пожвавив. Якусь роботу чи відкриття якогось там додаткового ще одного кафе. Сергій Калина каже, їде у село Волосате на одну добу. Із собою взяв туристичний килимок, спальник та їжу. Ну і такі речі, їжа при першій необхідності, якщо десь вдасться заночувати в горах. З українського та польського боку встановлені рухомі технічні комплекси для паспортного контролю, каже начальник відділу прикордонного контролю Роман Марценюк. Процедура триває близько однієї хвилини. Для перетину державного кордону потрібен закордонний паспорт біометричного зразку або закордонний паспорт при наявності візи шенгенської. Враження позитивні. Кордон за хвилинку часу буквально пройшли, все гарно. Я сам родом зі Стрия, конкретно село Мертюки, і в 46-му році приблизно 30% жителів теперішніх Мертюк вони були переселені з Волосатого. Відповідно, хочеться поїхати на цвинтар, подивитися, чи щось лишилось взагалі, як. Історію свою треба знати. Перетнув українсько-польський кордон Станіслав Шабловський. Чоловік планує піднятися на гірські вершини Закарпаття. Ну, я йду до Лубні. Я люблю вандрувати по горах. І хочу піти на Плішке, на гору Плішке або Черемхи. Люблю Закарпаття, знам Закарпаття. Щонайменше раз до року їздив в горах. Я був на Пікую, на Острійхоже, також подобаю мені Карпати України, Біщади українські. Працюватиме пішохідно-велосипедний пункт пропуску з 9 до 19 години за київським часом. Рятівна археологічна служба винесла остаточний висновок щодо знайдених підвалів під час будівельних робіт поблизу площі Поштової в Ужгороді. Про це сьогодні повідомив головний архітектор міста Олег Боршовський. Враховуючи те, що ці підвали не є ні пам'яткою, не мають якоїсь цінності, було надано нам пропозиції щодо подальших робіт. Маємо, бо то за межами земельної ділянки виявили ці підвали, тому будемо далі розглядати дане питання на консультативній раді. І чи ми будемо брати на баланс місто, чи будемо пропозиції щодо демонтажу. Але на сьогоднішній день самі забудовники вважають, що корисно то залишити, щоб дійсно якась родзинка була в місті, але то треба вже спільно з фахівцями, археологами, архітекторами подумати, як дане питання далі вирішувати. Нагадую, 1 липня поблизу площі Поштової розпочали будівельні роботи, у результаті яких було знайдено підвальне приміщення. 29 липня знайшли вхід до ще одного підвалу. Походження підвалів досліджувала Львівська рятівна археологічна служба. Будівельні роботи наразі там припинені. Проект рішення про повторний конкурс на посаду директора пологового будинку в Ужгороді розглянуть на черговій сесії міськради. Про це сьогодні розказав заступник міського голови Олександр Білак. За його словами, проведення нового конкурсу оголосили через те, що переможниця Вікторія Пантьон не має 5-річного стажу роботи на керівній посаді, а це є однією з вимог. І було прийнято рішення про допущення всіх кандидатів, хоча дане зауваження було озвучено
і юристами, зокрема, і тими, які були у складі комісії, надавалася перевага у тому, що були прирівняні до виконання обов'язків керівника функції, ми не мали допускати цю кандидатуру. В цьому була основна і помилка. Відповідно, ті особи, які були винуваті у допущенні даних помилок, вони понесли дисциплінарну відповідальність. Нагадую, 24 червня Вікторія Пантьо перемогла на конкурсі із заміщення посади директора медзакладу. 26 липня з нею мали укласти договір. 29 ж липня міський голова Богдан Андрієв розпорядився винести на сесію міськради питання про призначення повторного конкурсу. В інтерв'ю журналістам Суспільного Вікторія Пантьо повідомляла, що має необхідний стаж роботи, але з нею не хочуть укладати договір. Також колектив пологового записував відеозвернення до президента Володимира Зеленського із проханням взяти під контроль ситуацію щодо проведення повторного конкурсу. Четверту літню школу програмування відкрили сьогодні на базі Ужгородського національного університету в Ужгороді. Участь у ній візьмуть діти з усієї України. Про це розказав організатор заходу Олександр Міца. За його словами, програма розрахована на 7 днів. Дітям читатимуть лекції з програмування та проводитимуть практичні роботи, на яких розв'язуватимуть задачі. Зараз більше 140 учасників, тренерів, лекторів. Чому воно проводиться? Ну, треба десь талановитим студентам збиратися, ну, а чому не в Ужгороді? От вирішили, що давайте збиратися в Ужгороді. Ну, і, вроді, виходить, досить непогано у нас це. Ну, ми збираємо кращих лекторів, які на початку розказують лекцію, далі дають велику кількість задач, студенти їх розв'язують. І далі те, що не розв'язали, лектори показують, як повинно було, треба було розв'язати. Після чого йде до розв'язання. Ну, у нас є номінація за краще до розв'язання. Тобто ті, які прийшли і мало знають, можуть все рівно виграти гарний приз на тому, що вони дуже наполегливо йшли до мети. Такими були головні новини Закарпаття на цей час. У студії працювали Вероніка Мороз та Лариса Цибиленко. На все добре.